До студії «Нового дня» завітав отаман козацької громади нашого міста Сергій Параскун. Вітаю вас. Доброго ранку вам. Тож, будемо говорити про фестиваль національної бойової культури «Козацька слава». Коли він буде відбуватися, де і як наші телеглядачі можуть до нього приєднатися? Цей фестиваль буде проводитись у місті Миколаєві. Чому фестиваль? То він ще складається з трьох днів. Перший день – це проводиться відкритий семінар у напрямку військово-патріотичного виховання. Причому це не буде тільки за Миколаїв та Миколаївську область. Ми чекаємо наших побратимів, які займаються з Одеси, з Херсона. До нас приїжджає Юрій Пустовій, це той, який вже біля 20 років займається військово-патріотичним вихованням. Він АТО пройшов, і він вже 2 роки, як зумів об'єднати навкруги себе всі організації по Україні. І є у нас таке об'єднання ВОВПО, Всеукраїнське об'єднання військово-патріотичного виховання всіх організацій. Дивіться, у нас дуже багато зараз документів йде від головного штабу ГРСО «Кілджура», від нашої спілки ВОВКО, які йдуть на обласні військові комісаріати, йдуть у наші діючі штаби. Тому що, ну, зрозуміло, військово-патріотичне виховання – це дуже важливий напрямок, і дійсно ті, хто козаками себе вважає, ті вважає себе патріотами України, вони повинні повністю включатися в цю роботу. І от ми зробили такий фестиваль, він вперше буде відбуватися такого масштабу на Миколаївщині. Чим це цікаво? Фестиваль 3 дні, як я казав. Перший день – це відкриті семінари, де ми запрошуємо дійсних учасників, ті, хто приймають участь в ГРСО «Кілджура», Всеукраїнським об'єднанням військово-патріотичного виховання. Потім ми запрошуємо представників військомату, тому що на них йде дуже багато нормативної документації. Запрошуємо наших побратимів із військових частин. Це Нацгвардія запрошена, 36-й, морська піхота, 79-та. Щоб ми не просто кожен як собі окремо уявляє, а об'єднали наші зусилля, тому що, ну, кожен знає, має свій досвід, але коли ми разом, ми сила. Це дійсно той лозунг, який ми знаємо, підтримуємо всі. От перший день проводимо таку зустріч, розповідаємо, кажемо, що, які у нас є здобутки. Слухаємо наших гостей з Києва, Одеси, Херсона, з Миколаєва наших хлопців. На другий день, вже на базі міської освіти, яка дає телефонограму, ми запрошуємо переможців шкільних етапів «Сокіл-Джура». 12 команд повинно у нас бути. І працюємо з ними, проводимо вже практичні семінари, це такі військово-спортивні змагання серед 12 команд шкіл-учасників ГРСО «Кілджура». Там, знову ж таки, запрошуємо наших побратимів, які покажуть свої майстер-класи. От у нас наші партнери – це Національний корпус АЗОВ, це побратими, які з нами спільно займаються цим напрямком. От буде школа «Захисник», буде козацький стрілецький клуб, буде центр підготовки наш інструктор. Всіх наших братів, також з Нацгвардії будемо запрошувати спеціалістів. Діти, які пройдуть смугу перешкод, якраз під час того вільного часу отримують знання по тактичній медицині, по тактиці. Розумієте, це дія, яка буде відбуватися вона вживу. Ми не тільки змагання, але й навчання буде проводити. Так, навчання, тому що просто, як у нас звикли, да, дітей десь прогнали, якісь бали поставили. Ні, це інтерактив такий. Це ми, вони не тільки проходять, вони змагаються між собою, але не отримують додаткові знання. Вони бачать, що це таке. Вони беруть ту зброю в руки. Це не просто там якийсь дерев'яний автомат чи пневматична гвинтівка. Це зброя, це дійсно, це піротехніка, це все, що ми надавали дітям минулого року, позаминулого. Це наша праця, яка вже, ну, декілька років іде в місті Миколаєві, даємо спробувати скуштувати цього. І я думаю, що таким чином хлопчики та дівчата, вони дійсно зацікавляться цією живою грою, і, можливо, вони виберуть напрямок військового навчання. Тому що у нас є і Сухоминка, де там є військова кафедра. У нас дуже багато потужних військових бригад, які дійсно вже легендарні. Та ж сама 79-ка морпіхи, які вийшли з Криму. І третій день, чому фестиваль бойових мистецтв? Тому що військова справа – це теж мистецтво. Вижити на війні – це мистецтво. Перемагати – це мистецтво. Тактика, стратегія – це мистецтво військове. Але є національна бойова культура. Ви вже знаєте, що 2 тижні тому прийнято законодавство, що школа бойового ПАКа, Федерація бойового ПАКа, має всеукраїнський міжнародний рівень, отримала статус національного виду спорту. Розумієте, це дуже потужний крок у розвитку національної свідомості, національної культури. І от якраз третій день, це 2 травня, у нас відбудуться змагання якраз за участю школи бойового ПАКа. Це у нас представляється, 4 школи до нас приїхали, це Кривозерський район. Будуть у нас Одеса, козацький двобій. До нас хлопці прийдуть з Черкаської області, розумієте? Ми збираємо Миколаївську, Одеську, Черкаську область, плануємо участь до 150 спортсменів.
і віком від 18 років і до 18+. Прийдуть хлопці, як там каже мій друже Андрій, та в них шия товща, ніж твоя нога, розумієте? Це дуже цікаво, щоб було видно. І не тільки бойовий гопак, не тільки козацький дубль, а той самий падкратіон, самбо, джиу-джитсу. Це сучасний ММА. Це той рівень, якого потрібно нам було досягнути ще багато років тому. Але маємо те, що маємо. Маємо зараз школу бойового гопака, яка отримала національне визнання. От таким чином ми проводимо цей фестиваль. Це ж перше такий, і я думаю, що ми зробимо кожен року. Зараз ну, дуже багато у нас проблем таких організаційних, тому що вперше там потрібно задіяти тих. Дуже багато людей включилися на допомогу. Це і меценати, наші спонсори Олександр Олександрович Жолобецький. Він ну, каже, Сергій, я тебе знаю, це гарна справа, я тобі допомагаю. Давній наш спонсор, не то що спонсор, це соціальний партнер, тому що ми з цим підприємством проводили дуже багато заходів спортивних, культурних. Вони приймали участь у всіх наших святах. Це підприємство «Нікатера». Воно дійсно має такий соціальний напрямок. Все на розвиток. Все, що стосується корабельного району міста Миколаєва, це підприємство включається в роботу. Зараз виявило бажання нам допомогти Надія Валерівна. Це теж дуже цікаво, що люди потихеньку підключаються. Я вдячний Руслану Миколаєвичу Ленікову. Це порт Октябрьськ, зараз називається стрільдорна компанія «Ольвія». Але я цю людину знаю особисто, вона допомагає як волонтер. Ми декілька разів передавали від нього подарунки нашим хлопцям АТО. Він зараз теж включився. Національне виховання, розумієте? Фестиваль. Чим цікаво, що зараз на ці 4 дні дуже багато фестивалів проводиться. От ми зараз будемо посилати наших хлопців на сторіччя святкування Холодного Яру. Там у нас теж вперше по Україні буде представлена Федерація козацького фехтування. Це ті хлопці, які дійсно живуть за традиціями. Це у нас Твердислав Філатов. Може, ви пам'ятаєте, 4-й сезон «Україна має талант». Гурт «Триглав». Оце якраз ці хлопці, які будуть виступати на Холодному Яру, представляти цю академію фехтування. І вони приїдуть до нас. Тому що, я ж кажу, це так побратим один одному допомагають. Ми їдемо до них, вони їдуть до нас. І так ми зав'язуємо не те, що дружні, братерські стосунки, які дійсно ну, дадуть велике піднесення для цього всього. Для спорту, для військово-патріотичного виховання. І ми цим проєктом об'єднали навколо однієї події дуже багато патріотичних сил. Козацтво Миколаївщини. Атошні організації – це ветеранів-інвалідів АТО. Побратими, Національний корпус СІЗО. Активні патріотичні сили афганських організацій. Розумієте? От всі ті, хто називали себе патріотами і хто дійсно працює в цьому напрямку, вони об'єднані навкруги цього проєкту. Дійсно, слухаємо зараз вас і розуміємо, що розвивається патріотичне виховання у нашому місті, вже на високому щаблі, можемо ним пишатися. А хотілося б ще дізнатися про учасників, саме дітей, для яких це все організовано, які будуть і навчатися, і показувати свою вже підготовку. Хто учасники, хто ці діти? У нас на цьому тижні закінчується районні етапи школи Джура, це по місті Миколаїв. В них приймають участь усі школи міста Миколаїв. Так ось, 12 команд переможців, які переможуть в цьому районному рівні, вони отримують такий чудовий бонус. Участь ще у військово-спортивних змаганнях в рамках фестивалю «Національне бойове мистецтво». І от якраз ці команди, от сьогодні вже закінчуються останні перебіги. І вони вже, ми маємо точну кількість, ми маємо вже знати, які школи у нас будуть приймати цю участь. Тому що кажу, що ми не просто набираємо, а давайте всі до нас. Ні, повинні приймати участь краще. Тому що дійсно це такий їм великий подарунок. Діти в суботній день зберуться в парку перемоги. Дивіться, як ми потихеньку переходимо, да, ми славетні нащадки славетних предків. Да? Ми перемагали в козацьких війнах, в визвольних війнах. Ми перемогли в Великій Вітчизняній. І от ми, от починається вже з нашого військово-спортивного, ми плавно переходимо до перемоги наших дідів. Це наші, мене дід воював, він зараз вже помер. Дуже багато хлопців наших, ну, мають тих родичів, які пройшли ту війну, пройшли афганці, пройшли зараз. От так ось передається з покоління в покоління наше військове вміння, військове бойове мистецтво. Це відродження йде. А ось молодь, яка завітає як глядачі, вони зможуть поспілкуватися з вашими гостями, побратимами для того, щоб дізнатися щось нове, можливо, якщо вони зацікавляться військово-патріотичним вихованням і захочуть також приєднатися до Миколаївського козацтва? Так, ми повністю відкриті, тому будь ласка, заходьте. Є наші сторінки Facebook Сергій Пороскун, Денис Янтар, Асоціація ветеранів-інвалідів АТО, побратими, будь ласка, заходьте, ми присутні.
виходьте на контакт. Дивіться, у нас за початком дуже гарна традиція, да? Про нас трошки знають. Ми зараз їздимо з нашою програмою «Школа вихідного дня». Це напрямок теж військово-патріотичне виховання, але ми трошки розширили цю програму. Зробили не тільки військово-патріотичне, козацький гард, він іде окремим блоком, тому що ну, постаті козацькі, історичні, визвольні війни. Це дуже багатий шар історії нашої. І третій блок – це культура. Тому що все те, що ми робимо руками, сучасне слово «хендмей», але ми знаємо, що це народні майстри, ми знаємо, що це наша культура, ми знаємо, що це сакральні речі, ті ж самі іграшки, які наші дівчата, жінки передавали туди в зону АТО, це наші малюнки, це є той культурний блок. Це, що зроблено руками, з душею вкладено для наших хлопців. Оберіги. Оберіги. Це воно і є, розумієте? От, будь ласка, ми чекаємо, я ж кажу, у нас в Корабельному районі вже працює школа вихідного дня, в Вітовському районі вона працює. Зараз ми домовляємося про співпрацю в Миколаївському районі. За цей рік ми вже провели 8 цих заходів школи вихідного дня. У нас була поставлена задача десь раз у місяць виїжджати в школу, в район. Ми її досягли. От були ми недавно в Первомайській школі, дуже гарно, патріотично налаштована. Перед цим ще були ми в Прибузькому, в Лиманах. Ми об'їздили школи міста Миколаєва, розумієте, 14-та, 29-та, 6-та, я вже навіть одразу всі такі не скажу, розумієте, це дуже, в місті Новий Бух ми були, розумієте, ми привозимо до 20 інструкторів, це буквально у нас 6-7 напрямків одночасно, ми цілий день займаємося з дітьми. І дуже гарно те, що ті хлопці, які не просто там вдягають шаровари, які відслужили, які знають, що вони козаки, Сергій Гусіді, да? Цікавий факт, що він же ще, коли навчався в своїй школі Кіряковки, теж був отаманом класу, потім, коли навчався на військовій кафедрі, там у нас був Віктор Тимченко, він зараз дійсно військослужбовець, знаходиться там в зоні. ГАРТ школа називалася, приймали участь у 2014 році, фестиваль теж був з залученням багатьох областей, реконструкція Очаківської битви. Хлопці з Одеси, Миколаєва, Херсона, Запоріжжя за участі американського посольства. Розумієте? Отак потихеньку набуваємо досвіду, набуваємо наших товаришів, побратимів. І робимо це на дійсно вже всеукраїнському рівні. Нам цікаво, щоб ми були кращими. Це нормально, це конкурентність. Я думаю, що в цьому зацікавлені і наші телеглядачі для того, щоб наше місто, наша країна дійсно була кращою. Бажаємо успіху абсолютно усім учасникам, бажаємо успіху у проведенні фестивалю. Сподіваємося, що буде багато гостей не тільки з нашого міста, а й з інших міст, які просто захочуть завітати і продивитися на таке дійство, на фестиваль національної бойової культури «Козацька слава». А я нагадую нашим дорогим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітав Сергій Параскун, отаман козацької громади нашого міста.